На тлі пандемії велосипеди стали чи не хітом продажу. Через ковід деякі люди почали уникати транспорт громадський та пересіли на двоколісний. Значний ріст продажу велосипедів фіксують з 2020 року у багатьох країнах Європи. Наскільки зріс попит на велотранспорт у Дніпрі, дізнавався наш Стас Коновалов. Велосипедний бум у Дніпрі. Власник веломагазину Анатолій зізнається, у квітні 2020-го продаж двоколісників виріс наполовину. Такого, каже підприємець, не пам'ятає за всі 25 років бізнесу. Причина в цьому банально проста. Людям більше нічого не стало зробити, як пити пісні, дивитися серіали, пити віскі і кататися на великах. Велосипед залишився одною з немногих радостей наравні, мабуть, з рибалкою, там, коли можна було чимось відвлечися від сидіння вдома. Найчастіше беруть міські, гірські та спортивні велосипеди, каже Анатолій. А також зросла кількість дитячих двоколісників. До велосипеда чоловік привчив і свого сина. Семирічний Клім нині освоює BMX, демонструє свою майстерність на камеру. Це BMX, на ньому неудобно сидіти, у нього сидіння під углом. Треба краще стояти і трюки удобно так робити. Велосипедист Євген на двоколісному щодня долає до 50 кілометрів. Каже, роверів на дорогах у пандемію побільшало. Втім, нарікає на інфраструктуру для велосипедистів у Дніпрі. Каже, у місті облаштовані лише декілька доріжок. В інших випадках доводиться крутити педалі проїжджою частиною. Ми їздимо по правій стороні дороги, по краю, щоб не заважати основному руху транспорту. І з потоком повністю на світлофорах, на всіх перехрестях. Я намагаюся, наприклад, не порушувати правил. У міській асоціації велосипедистів кажуть, нині в місті можна на пальцях порахувати кількість велодоріжок. Ба більше, до їхньої якості є питання. Вони всі розірвані. Тобто, яскравий приклад Курчатова. Велодоріжка починається з нічого і упирається в пішохідний перехід, і далі все. Причому, що вона зроблена з такими порушеннями, що їхати по неї можна, але це більш небезпечно, ніж корисно. У міськраді Дніпра кажуть, над облаштуванням велоінфраструктури працюють з 2016 року. Втім, бюджет міста не дозволяє швидко оновлювати дороги. Нині в центрі уваги велошлях, який має з'єднати житлові масиви Перемога та Парус. В планах на найближчі роки у нас є ще набережна Заводська. Тож таким чином, як часто запитання, коли можна буде на велосипеді проїхатися з Паруса на Перемогу. Я думаю, що протягом 2 років вже можна буде сміливо про це сказати. Виявилося, пандемія корони – це не тільки суцільний негатив. Велосипед із розваги перетворився на засіб пересування. А ще двоколісний – це економія часу та дистанція від інших людей. Експерти підрахували, в Україні в пік пандемії попит на велосипеди виріс щонайменше вчетверо в порівнянні з 2019 роком. А як повідомляють іноземні видання, у США попит на велосипеди виріс на 121%. Онлайн-продажі двоколісних у Франції підскочили на 350%. А в Італії тільки протягом травня-червня 2020 року придбали понад 600 тисяч велосипедів. Стас Коновалов, Сергій Язовський, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».